Вогонь просто з неба. Гілки ось цього горіха, що на Курчатова-1Г, вплились у зовнішні електромережі. І час від часу тут замикає електрика. Мешканці неодноразово просили комунальників зачистити дерево, але марно. Зневірені хмельничани звернулись до народного контролю. Тутешня малеча любить місцевий горіх не лише за смачні плоди. Біля дерева лавочка, де частенько і бавляться, іноді навіть залазять на велетня. Та віднедавна це заняття стало небезпечним. Ми грались, сиділи. Зірвався сильний вітер, був дощ, дерево так китало, іскри злетіли, гілки ламалися. Було страшно, гілки ще на машини, тут стояли машини, гілки падали. На лавочку, да, іскри падали, і гілки теж падали, мені на голову впали. Дитина от моя лазила, ну я ж не можу вмітити, лазила на дереві, бачила, як іскрилося, і ми переживаємо за те, що скільки, ну, може шкода якась бути за іскрись. Огромніший оріх, слава Богу, дивіться, який він виріс. Ну він виріс уже в провода. І коли починається ураган або сильний вітер, мені іскри летять аж у вікно. Іншої лавочки ні для дітлахів, ні для старших нема. Була одна, та замість неї тепер лише камінці. 3 роки нема лавочки. Вона тут має бути, тому що вийти, повіддихнути, почекати, може, скору, чи просто навіть за дитиною подивитися. Вийдеш з коляскою, можна посидіти. Дитина на велосипеді, там на роліках катається. Ти навіть йдеш з сумками з магазина стати, присісти, відпочити. А в нас в під'їзді вже люди є дуже такого прихильного віку. А нещодавно у дворі з'явилась ще й яма, яка вже стала пасткою для дитячих роверів та візочків. Ми живемо тут, ходимо, гуляємо, і все время спотикаємося, і от гуляють з внуками, теж попадаємо сюди, і много раз в лужу. Мама з коляскою, з ребенком, з грудним ребенком впала сюди, в эту яму, тому що вона була заліта водою. Її просто не видно. Я каталася, я розігналася на великій скорості. Я, ну, не побачила цієї ями, я, ну, на неї наїхала, я впала, больно було, ну, я чуть ногу на неї не підвернула. Начальник ЖЕКу журналістам народного контролю обіцяє лавочку встановити, а яму засипати після Великодня. З деревом доведеться зачекати трішки більше. Лавочку, думаю, ми поставимо після Великодня. Ми цю ямку підсипемо сколом. А якщо вже аж потім виділять кошти, я думаю, десь травень-червень буде зроблено. Ми зробимо заявку на управління житлового комунального господарства. Вони в свою чергу дадуть вказівку «Мій світло», і «Мій світло» обріжеться, і ляки ми приберемо. Ми прослідкуємо, аби у дворі на Курчатова-1Г після свят малечі було де безпечно бавитись та відпочивати. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть «Народ контролює» @gmail.com.